З робочим візитом перебуває у Чернівцях керівник міжфракційного об'єднання «Україна туристична», народний депутат України від «Самопомічі» Анна Романова. Чернівці як місто з величезним туристичним потенціалом, я вважаю, потенціалом, який не використаний на сьогоднішній день. Тобто у Чернівців є багато шансів для того, щоб стати дійсно перлиною Буковини. Сьогодні вона зустрілася зі студентами та представниками буковинської туристичної сфери та розповіла про стан справ у галузі. Туризм в Україні вбили, вважає Романова. Державну агенцію з туризму анулювали як структуру. За сферу тепер відповідає Міністерство економіки. А там, за словами Романової, взагалі немає відповідної ресурсної бази. Державна політика у сфері туризму знищена як така. У бюджеті 2015 року не заклали жодної копійки на розвиток туризму. На промоцію держави, на виставкову діяльність. І ви знаєте, дуже сумно, коли ти приїжджаєш на світову виставку туристичного потенціалу країн, це, наприклад, ITB, там Берлін, Фітуру у Мадриді, і там немає України. ITB, так, була Україна цього року, але це не за державні кошти. Зараз, коли в Україні проводиться АТО на Донбасі, потік туристів зменшився. Необхідна інформаційна політика, яка роз'яснить зарубіжним потенційним гостям та інвесторам, що Донбас – це лише дві області. Інша частина країни є безпечною. Якщо люди бояться, іноземці, на сьогоднішній день просто приїхати на територію України, то невже хтось думає, що вони будуть не боятися вкладати гроші, вкладати інвестиції в розбудову нашої економіки. Ми з вами досі не знаємо в абсолютних цифрах, скільки до нас приїжджає туристів. Те, що у нас в звітності і в статистиці абсолютний безлад, і ми ще не вміємо рахувати своїх туристів, це одне. Але відносні показники ми знаємо точно, що вдвічі менше до нас стало людей приїжджати, це означає, що і вдвічі менше в економіку країни ми залучаємо коштів від туризму. Що з цим треба зробити? Зняти демотиватори. Перший демотиватор – це треба створити антикризову програму промоції нашої країни, сказати, що у нас безпечно, довести, що у нас можна відпочивати, і конфлікт відбувається менше, ніж на 7 територіях України. І друге – переорієнтувати власні ринки. Порадила вона і туристичним фірмам кожної області України встигати за часом і розвивати туризм на місцях. Фестивалі, комплексні програми для проведення сім-тренінгів, зелений та велотуризм. Закликала депутат Верховної Ради підприємців до взаємоознайомлення. Неприпустимо, коли мешканці Чернігова не були у Чернівцях, а чернівчани не бачили Чернігів, наприклад. Жила Анна Романова. Чернівці вона особисто закохана. Я постійно вражаюся, я постійно закохуюсь в Чернівці. А сумно потім через те, що мало хто знає ще з українців, що тут настільки добре, настільки красиво, гостинно, дешево, і це треба просто популяризувати. Можна ж тут зробити запросто на 3 дні відпочинку, при цьому такого відпочинку, що туристи будуть дякувати, і ви будете розвиватися. Невідомо, чи залишиться обласний бюджет настільки дотаційним, яким він є сьогодні після запланованої децентралізації. Тож розвиток туризму на Буковині може стати стратегічно важливим. Тетяна Таран, Василь Стевчанський, Чернівці ТВ.